Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні о 10-й годині у Кременці відкриють центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю. Це перший пілотний проект громадської організації «Товариство батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії». Про це нам повідомила керівник товариства Алла Андрущук. У програмі відкриття – презентація закладу, виступи делегацій з Німеччини, Польщі, України, представників благодійних фондів, представників церков та громадськості, які долучилися до створення центру. У центрі лікарі, терапевти і педагоги 2 дні працюватимуть з дітьми з інвалідністю. На відкритті будуть наші кореспонденти. Дивіться пряме включення з місця події в новинах о 13:30. Сьогодні у Тернополі 86 разів карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 15 осіб госпіталізували. За добу було 187 викликів. Загалом в області 490 разів викликали невідкладну допомогу. Це більше, ніж зазвичай, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося. Люди зверталися до медиків швидкої через серце і тиск. Побільшали викликів через гострі респіраторні вірусні інфекції. Також Стефанія Душак розповіла, що о 6-й годині на вулиці Фабричній у Тернополі трапилось ДТП. Деталей вона поки не знає. У наступному випуску новин ми повідомимо більше. У Тернополі відбулось дефіле «Теплий дотик». У ньому взяли участь 10 дівчат-учениць Тернопільської обласної школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом та 10 жінок віком від 60 років. Вони демонстрували дизайнерський одяг та аксесуари від 8 українських майстринь. Представлений ручною роботою, натуральна вовна, натуральний льон, оксамит, я працюю більш натуральними тканинами. Дівчата дефілюють у костюмах від дизайнерки з Криму. Свою досі і привезла свої вироби Тетяна Барабанщукова. Ця колекція зроблена для того, щоб у повсякденному житті почуватися комфортно, красиво, зручно і показати свою індивідуальність. Цьогоріч це друге дефіле для моделей зі зниженим слухом, розповідає організаторка Оксана Чміленко. Перше відбулося у день вишиванки. Нинішній показ приурочили до Міжнародного дня глухих. Костюми у нас з усієї України, від дизайнерів моїх друзів, колег, друзів-друзів. Вони привезли те, в чому кохаюся я. Це вироби з овечої вовни, з тонкої мероносової овечої вовни, виконані в техніці валяння. Дуже тут подобається. Мала бажання взяти участь у такому дефіле. Я в цьому показі перший раз. Мені дуже подобаються кольори, фасони. Я рада, що це підходить під мій смак. Дефіле «Теплий дотик» поєднало моделей різних поколінь. Жінки дефілювали, демонструючи дизайнерські аксесуари. Зокрема, сумки, які привезла з Кам'янця-Подільського модельєр Лариса Клепас. Мені дуже приємно було присутні на такому дефіле незвичному, де було поєднано і молодь, і людей старшого віку. І все дуже органічно, дуже цікаво і незвично. Я думаю, що і надалі потрібно популяризувати такі заходи. Відчуваю себе зіркою сьогодні, зіркою сцени. Ми показували наші прекрасні дизайнери з натуральної вовни, виготовляють таку красу, але сам одяг, макіяж, це нам надали сміливість бути такими, якими ми хочемо, а підібрали сумку до кожного з нас.
Протягом цього дефіле відбулося 8 показів дизайнерського одягу від майстринь з Тернополя, Києва, Львова, Кам'янця-Подільського та Феодосії. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Це всі новини на цю пору. До зустрічі о 8-й годині.